Всім доброго дня. Хочу зараз показати на Аліекспресі можливих шахраїв. Один із магазинів, таких дуже багато, які продають товар, якого або немає в наявності взагалі, або просто, ну, скажімо так, придумали, продають, беруть гроші, і там хто не відкриє диспут, тому не віддадуть гроші. Аліекспрес не поверне їх. Ну, якась частина грошей у них лишиться. Чому я думаю, що це можливі шахраї? Дивимось, значить, у них наче й підписників є, накрутили підписників. Всі інвертора такого типу є в наявності, всі можна замовити, чого немає в інших продавців. Є 5 відгуків за цей товар. Всі вони накручені з одного аккаунту JZ. США, всі ці відгуки накручені, всі написані в один день, 27 листопада. 27 листопада. На різних фонах, зняти, ну, то відгуки накручені 100%. Нема ні одного відгука з України. Можете сказати, що, можливо, ще людям не дійшли товари. Так, може бути, дійсно. Опис насторожує. Весь текст, всі картинки написані на українській мові. Ну, чисто орієнтація на Україну, там, де є зараз підвищений спрос, де можна найбільшу кількість людей розвести. І от все, бачите, все на українському. Причому, ну, це на картинках текст, це не то, що Google Translate його перевів таким ломаним українським. Ну, можете подивитись. Заходимо у магазин, бачимо, що він 2018 року працює, наче й досить довго. Але що в нас по відгуках загалом? Не конкретно за той товар, а загалом. 7 відгуків, каже, що в нас за півроку. Це взагалі ні про що. Багато відгуків так само написано з одного аккаунту. Каосіо, GM. І їх тут взагалі 2 сторінки. 1,5 сторінки. Типу, ну, відгуків насправді там штук 15 може бути. Але, ну, чому так мало їх? Чому він так довго працює, так мало відгуків, і в нього все в наявності є, і ціна більш-менш адекватна? Дуже-дуже багато питань. Тому от оцей магазин, ну, дуже-дуже визиває занепокоєння, і я би 10 разів подумав, ніж перш ніж в нього щось замовити, тому що, ну, реально невеликі шанси щось отримати по результату. Подивимось через деякий час, що загалом, чи будуть люди отримувати товар з цього магазину. Зараз покажу, от, наприклад, інших нормальних магазинів, які працюють досить довго. От у нас Guanghua, Weightage, Ltd. У них не всі є в наявності. От там вибираємо донат з вольтом. Лише 3000 Вт є. В наявності 24 вольти. Є 2000 Вт немає, а 10 штук лишилось, але не відправляє в Україну, значить їх немає в наявності. Ці є в наявності, 4000 Вт 12-вольтових немає, 24 вольти є. Є дуже багато відгуків от, з України, дуже багато, там не одна сторінка їх, можна почитати, подивитися, що люди реально отримують товар, фотографують. Ну, це реальний магазин, а якщо загальну кількість відгуків подивимось, то там будуть сотні, тисячі відгуків. Рейтинг загальний, скільки працює, 1500-1400, дуже багато, ну, це точно. І, в принципі, в них я замовляв не один раз, ну, нормальний магазин, можу радити. Далі. Іодаб'є Repair Tool Store. Зараз у цього магазина мало в наявності інверторів. Якщо вибрана у нас 12 вольт версія, то цих немає взагалі. 3000 Вт 3 штуки. 4000 Вт 3 штуки. Ну, дуже мало. Дуже мало, але в цілому відправляє. Відгуків на цей саме товар тут з України не дуже багато, але є трохи.
бо він не дуже давно почав, напевно, на Україну відправляти. І загалом можна відгуки подивитися, що вони тут і є. Це реальний магазин. Не дуже багато, звісно, 40 відгуків, 130-340, але це може бути пов'язано тільки з тим, що, наприклад, товару зараз менше і менше є можливості, в принципі, відправити. Тому більш-менш магазин. Ще у нас є такий магазин DDU, House Store. Взагалі 12 вольт, нічого немає. Нормальний магазин, нормальний у нього рейтинг. Зараз подивимось, скільки загалом відгуків було. 260, 500, 700, ну, досить велика кількість, а в наявності нічого немає. Бо з цими інверторами саме такого плану зараз дефіцит в Китаї. Ця фабрика, яка їх робить, дуже обмежена кількість їх відгружає, і тому складно з ними. Дуже складно. Що як варіант я рекомендую? Дивитись тоді вже, якщо і на ті інвертора ціни попіднімалися, на оці чорні. Зараз подивимось. От. Це каже, що фрішипінг. Ну тут, якщо вкажете адресу, тут буде десь близько $30 доставка. І 4000-на версія, ну, от буде коштувати чи $180, чи може навіть і дорожче. Або в цього продавця у нас 100 у Гуангхуа, він коштує $111. Зараз подивимось реальне. Нема у нього в наявності, ну, можемо орієнтуватись по цьому. Десь $30 доставка буде коштувати на 4 кВт-ну версію. Значить, загальна сума десь 140, ну, може $150. І, можливо, тоді вже краще дивитись на цю потужнішу версію або 4, або 5 кВт-ну. $140 плюс 30, $170. Але ви точно його отримаєте, з ними немає проблем по наявності, їх відправляють дуже швидко. Продавець Longhui Electrical. Ну, досить цікава назва магазину. Але то такий один із топових магазинів. У нього і ці червоні інвертори продаються. Зараз подивимось на загальний його рейтинг. Бачимо, там тисячі відгуків. 3000, 3800, 5000. Ну, це немає ніяких сумнівів, що це нормальний магазин. Подивимось, якщо навіть також з України, тут дуже багато відгуків, всі лишають, відкривають, показують, як всередині виконані. Ну, всі інвертори цього плану роблять на одному, на одній фабриці, і тому там немає різниці, в кого замовляти, в якого саме продавця, вони всі приблизно однакові. Буде залежати тільки від конкретної партії, можливо, фабрика внесла якісь зміни в конструкцію. Тому досить непоганий варіант, $170, і точно вам його відправлять порівняно з оцими чорними інверторами на 3-4 чи там на менше 1000 Вт. І ще у нас є цей магазин Shenpu Power Inverter Store. Також в ньому замовляв. Хоч він дуже недавно зареєстрований. Недавно зареєстрований. Але в нього є відгуки, особисто в ньому замовляв і чесно відправляє і швидко. Є в наявності інвертори, тому також рекомендую. Зараз подивимось, що тут виходить по вартості, якщо брати 5000 Вт, наприклад, 50 Гц. 5000 пікова, номінальна 2500 чи 2000 Вт. Є і 12-вольтова версія, 24, 48, також виходить близько, ну тут навіть $180, трошки дорожче, ніж в минулого продавця. Але дивимось завжди купони, магазини купони, дають тут можна на $14 купон використати від 144, тому напевно разом вийде навіть і дешевше, ніж в цього продавця. Тут ніяких купонів. Ну, це купон від AliExpress для нових користувачів, напевно, символ. Ну,
Так, тому от, загалом нормальний продавець можна брати. Ну, і багато питають, який варіант ж ДБЖ? Чому інвертор? Що можна купити з ДБЖ з безперебійників? І, напевно, єдиний, більш-менш адекватні зараз по цінам, це отакі сонячні інвертори. Можна там різних виробників вибирати, але от ПАВ-МР, в принципі, гарний рейтинг. Вони вже з 2011 року працюють. Десь близько $300 буде коштувати версія там 2,4 або 3,2 кВт, є там, можна дивитись. 24-вольтова версія чи 12-вольтова, там на 1,5 кВт є в цього продавця. Не дуже багато відгуків, але вони є з України. Люди отримують, тому що це, ну, один із найновіших товарів, і ще не дуже так їх багато купили, тому не так багато відгуків. Але бачимо, скільки кількість підписників, який рейтинг загалом у магазину, це сотні, тисячі відгуків. Зараз подивимось фідбек. Бачимо, 500, 900, 1500 за півроку. Ну, ідеально, ідеально. Ну, нема про що казати, це гарні магазини. На рахунок цих червоних інверторів, які мені є також огляд, зараз з ними також трошки складніше по наявності. От суто інвертор Store, не дуже вони давно працюють, але є рейтинг, є в наявності, не всі версії, ну, треба дивитись. 50 Гц вибираємо, 12-вольтова, є 3000 Вт, є отакі інвертори, тут дисплей трошки інший. Ці саме ще не тестував, але в цілому бачив по фотографіям, непогано виконаний, і, ну, гадаю, можна брати, кому не треба занадто велику потужність. Для котла тільки там можна цей 1600 Вт брати з безкоштовною доставкою. Або оцей 3000 Вт, який в огляді, в принципі. Він такий самий, єдина наклейка друга на одному заводі зібрані. 3000 Вт на версію виходить $86 вже з доставкою фрішіпінг. І купони. Ну, напевно, купонів там ніяких нема. Дуже багато замовлень. Є відгуки із України, люди отримують. Тому перевірена версія, перевірений продавець. Рекомендую. Ну і ще цей же Шлонгхує, який продає ту потужний інвертор. У нього і цей, який в огляді саме у нього куплений, в цього продавця. Не завжди є всі версії в наявності, треба дивитись, моніторити. Ну от 12-вольтова версія із дешевших, значить 1000 Вт 12-вольтова. Тут погано, що на всі інвертори доставка і досить така дорога, $9, незалежно від того, яка вага інвертора. Ну, але ще є 12-вольтові версії, 1000-1600 Вт, 24 вольта, 1600 Вт. І інші, бачимо, також є 3000 Вт, 12-вольтова версія, $90 плюс доставка, ну, до $100 буде коштувати. Ось так. Все, напевно, що хотів сказав, тому дивіться дуже уважно, в кого ви замовляєте, і обходьте стороною шахраїв, або трошки почекайте, подивіться, чи з'являться якісь відгуки від українців, реальні відгуки, щоб це не було просто збір коштів, і потім магазин зникне, а ви розбираєте з Аліекспрес, доказуєте їм, що ви не отримали товар, що вам нічого не надіслали, і це може бути, якщо немає рейтингу покупок, то це може бути довга історія. Тому дуже добре думайте. Все, дякую за перегляд, гарного дня всім.